Les 141, 142, à la page 181. Urok sorok odin sorok dvana, 185 și storinții. Pereclă textul. La fille, divcinca. Pardon, vibăște. Madame, pani. L'arrêt du 15. Zupimka 15 toho. C'est de quel côté? Це на якій стороні? La dame. Dama. Le 15. 15. Passe. Проїжджає. Dans la rue. По вулиці. Là-bas. Там. La fille. Et l'arrêt? А зупинка? Est un peu... Є трошки plus bas? Нижче? Далі? La dame. Tout à fait. Саме так. Il est... Вона є. Чому вона? Тому що зупинка французькою мовою буде чоловічого роду. І французи використовують слово il. Але ми повинні перекласти як вона є. Sur la droite. На правій стороні. La fille. Merci. Дякую. Madame. Monsieur чоловік. Je t'en prie. Будь ласка. Деякі слова я не перекладав, зважаючи на те, що я їх перекладав трошечки вище. І voilà.